Старі газети онлайн на Прикарпатті оцифровують давню періодику. Роблять це у місцевому державному архіві. Розпочали з видань, які з'явилися до 1944 року. Проте на черзі усі журнали та вісники, що є у сховищі. За процесом спостерігали наші журналісти. З полиць архіву у цифровий формат. В Івано-Франківську оцифровують періодичні видання кінця 19 століття, першої половини 20-го. У пріоритеті – періодика періоду ЗУНР. Цим газетам та виданням часів Західноукраїнської Народної Республіки майже сотня років. Саме їх зараз і оцифровують працівники обласного архіву. За допомогою безконтактного сканера здійснюємо оцифрування документів, тобто переводимо їх із документів на паперовій основі в документи в електронному вигляді. Цей процес є фактично швидким і відбувається в середньому в секунду один кадр. Оцифровувати стару періодику потрібно обережно, розповідають архіваріуси. Перед тим, як документ просканувати, працівники замовляють справи, забирають їх зі сховищ і тільки потім матеріали надходять у відділ реставрацій. Так як і всі документи, вони проходять весь комплекс оцифрування, корекції, редагування і подаються як готовий цифровий продукт. Після первинного оцифрування проходить процес корекції. Десь видозміни кольорів, корекції перспективи, і в результаті створюється в відповідному електронному форматі файл, який потім надається для віддаленого доступу користувачам. Це відділ реставрації. Тут газети та журнали розшивають, прасують та здають у сховище. Бувають такі документи і старі. І листки вже не є такі, як вони повинні, вже з роками вони своє взяли і цей. Ну і ми стараємося таке от відремонтовувати, щоб воно довше служило. Ми їх ремонтуємо, деколи, якщо треба, підгладжуємо, щоб були рівні листочки, наново їх вшиваємо в блоки, а потім вклеїмо в обкладинку. Якщо потрібно, і ремонтуємо і обкладинки. Найстаріша газета, яку оцифрують, слово 1868 року. Після видань другої половини 19-го, початку 20-го століття співробітники архіву працюватимуть над періодикою часів ЗУНР, Республіка, Республіканець, Стрілець, а згодом будуть сканувати газети і журнали радянської епохи. Перші газети, я думаю, що ми вже розмістимо на початку березня. Це будуть газети періоду ЗУНР. Так як в нас на Прикарпатті проголошений рік 110-ї річниці створення легіону українських січових стрільців, то це буде такий невеличкий подарок для нашої громадськості. Періодики в нас дуже багато, і приблизно це нараховує 100 одиниць тільки окремих газет. А якщо ми візьмемо потиражно кожну газету, це десь буде під, я думаю, 400-500 газет окремих. Оцифровують видання 10 людей. Усю періодику розмістять на сайті Державного архіву Прикарпаття для безкоштовного перегляду.